Бронзою поповнилася медальна скарбниця торічніх чемпіонок України з пляжного волейболу серед дівчат до 15 років Ірини Чорної та Ольги Мельник. До фіналу дівчата йшли першими в рейтингу змагань, та цього разу це лише ускладнило гру. Наша команда з найбільшим рейтингом була на першому місці. Але це нам зіграло трошки шуточку не дуже гарно, тому що ми вийшли на самі сильні команди по стартовій таблиці. Перше, друге, третє місце всі були у нашій частині сітки. Крім того, що наші всі команди попали одна на другу. До фіналу чотирьох команда «Чорна Мельник» не встигла відновитися після попередніх матчів чемпіонату. Цим пояснює тренер її поразку двом претенденткам на медалі. А от у грі за третє місце дівчата втішили тренера перемогою і зібраністю. Першу партію ми програли 20-22, другу ми легко виграємо 21-13, а в третій вже почались такі качелі, що хто кого. І от ви не повірите, програючи 8-13, вже казалось би, що ми не досягнемо того, що ми могли. Дівчата зібрались настільки, я була щаслива від того, що вони проявили характер. А для мене проявити характер – це навіть програти, ну треба грати достойно. Як ти грала, скажи мені, будь ласка. Виправити всі помилки Ірина Чорна та Ольга Мельник матимуть можливість у травні, коли розпочнуться чемпіонати України з пляжного волейболу на піску. Ярослава Антошевська для інформаційного випуску.